Всім привіт. Зараз я пробую розшарити мій скрін. Так, видно? Алло, мене чути? Видно? Та-да. Окей, так. Всім привіт, мене звати Андрій. Я в компанії SoftServe вже близько півтора роки. Але зараз я вам розкажу про досвід, який я здобув, знаходячись, не то, що знаходячись, просто в іншому місці. Історія ця є трошки довга. Почалася вона з того, що один мій близький друг, він є розробником в дотнеті, дотнет-розробником. І в нього на проєкті, проєкт дуже бюджетний, і він стикнувся з такими проблемами, що в нього не було інвайрменту, а Google Cloud йому вийшов дуже дорого. Оскільки замовник хотів саме Google Cloud, по бюджету йому вийшло дуже дорого, вони звернулися до мене з проханням розгорнути їм їхній проєкт на Linux сервері. Вони його взяли в оренду в віртуальну машинку. Проблемою було те, що, що сам проект був написаний на .NET. Він складався з двох частин. Це був бекенд для сайту і одна консольна аплікушка. Консольна аплікушка вже писалася після того, як було використано сервер, тобто вже відповідав під конкретні вимоги. Таким чином я вирішив з вами поділитися цим досвідом, і сьогодні ми поговоримо на це зі сторони DevOps, саме як в мене виходило цей проект деплоїти. Я також наведу деякі приклади і демо, а також взагалі розкажу, як Microsoft до цього ставиться, як ставиться до цього Linux, і можливо, у нас вийде якась дискусія стосовно того. Як ви бачите, я собі підготував такий от слайд. Оскільки я знаю, що DevOps Community в більшості випадків складається з людей, які працюють в Linux-оточенні. І до всього, що виконано Microsoft, вони відносяться дуже так поверхнево, скажімо так. Тому я не агітую використовувати .NET. Я маю на меті просто розказати, що існує можливість деякі аплікації .NET вже використовувати в Linux, а також в інакших платформах, для того, щоб люди того не боялися і знали взагалі про таку можливість. Отже, декілька років тому директор компанії Microsoft, зараз, секунду, я вам скажу, Сатя Наделла, він продемонстрував такий от слайд. Microsoft любить Linux. Ніхто дуже сильно не розумів, взагалі, яким чином так сталося, і цей слайд викликав дуже велику бурю емоцій і почуттів учасних тої конференції. Проте цей слайд використовувався для того, щоб показати, що Microsoft признає Linux як операційну систему, і вже близько 20% гостьових машин в Microsoft Azure вже використовували Linux на той момент. Проте, на мою думку, цей слайд значив набагато більше, оскільки Microsoft цим слайдом признало, що не тільки вони є лідером або ж учасником серверних рішень, також вони признали існування Linux. До того часу вони дуже негативно, скажімо так, ставилися до open-source проєктів, а також вони змінили дещо свою політику в плані програмного забезпечення, на мій погляд. З'явилися такі продукти, як Microsoft SQL Server Express, який є безкоштовним, Visual Studio Community, вона також є безкоштовною, TFS Server Express, він також є безкоштовним. До цього часу таких можливостей не було. Також Microsoft почав викладати деякі свої сорси на GitHub, тобто так само зайшов в open source, їх є можливість контриб'ютити,
є можливість доповнювати або ж хоча б змінювати, якщо є така потреба. Йдемо далі ближче до теми нашої розмови. І я думаю, що всі з вас чули про таку технологію, як Microsoft.NET Framework. Це є стара технологія, скажімо так, це є вже технологія розробки програмного забезпечення з солідним досвідом. Вона стартувала в 2002 році і розвивається по сьогоднішній день. Проте основними, скажімо так, недоліком цієї платформи є те, що усі продукти, які створені за допомогою неї, можливо розгортати лише на операційних системах сімейства Windows, що, на жаль, не є дуже добре, оскільки використання Windows операційних систем на серверах тягне ліцензії, додаткові витрати, додаткові обслуговування. І, на мою думку, Linux є більш надійніший, ніж Windows сервера. Таким чином, в кінці 2014 року компанія Microsoft дещо переглянула свою стратегію щодо .NET, і вони почали розробляти фреймворк .NET Core. Саме ось цей фреймворк, він є мультиплатформеним, він надає можливість розгортання, а також розробки на будь-яких платформах. І немає значення, що це є Linux, Windows чи Mac. Все без проблем розгортається, все без проблем працює. Також вона є на сьогоднішній момент дещо скудна в порівнянні з .NET фреймворком, проте, я думаю, варто вважати на рік різницю в віці 15 років і 2 роки. Також вони започаткували розробку такого фреймворку, як .NET Standard Library. Саме цей фреймворк містить бібліотеки, які можна використовувати незалежно від того, який фреймворк ви використовуєте. Це може бути як Xamarin платформа для розробки для мобільних пристроїв NetCore, а також NetFramework. Тобто вони стараються стандартизовувати свої продукти для того, щоб їх можливо було використовувати всюди, де це можливо. Давайте поглянемо, що на цей момент є можливість розробляти. Якщо у вас є в когось питання, то ви можете задавати їх під час презентації. І давайте я дещо збільшу це зображення. На цей момент, використовуючи звичайно безкоштовну Microsoft Visual Studio, з коробки, я її просто завантажив з сайту Microsoft, вона є безкоштовною, не вимагає ніяких ліцензій. Є можливість вже використовувати фреймворк NetCore, вже є друга версія його, і створювати наступні додатки. Це може бути консольна аплікація, яка може бути використовуватись як на Linux машинках, так і на Windows, і на Mac машинках. Відповідно бібліотеки класів та тести, а також ASP.NET Core Web Application. ASP.NET – це фреймворк, створений також Microsoft, ще за часів .NET фреймворка, який надає можливість розробляти веб-сайти, а також різноманітні веб-API і їх обслуговувати. Я, роблячи це скріншот, я вибрав саме його, ASP.NET Core Web Application, і отримав наступні можливості. Тобто ми маємо можливість створити API, Web Application або Web Application MVC. MVC – це технологія, модель View Controller, яка надає можливість одночасно створювати як веб-сайти для перегляду, та також для обслуговування API. Таким чином все в одному флаконі, а також взаємодія з допомогою юзера на основі. Всі дані будуть роблятися з допомогою моделі на контролері, що надає можливість зменшити навантаження на сервер, передаючи клієнту лише дані, які йому необхідні для роботи. Також ми бачимо створення проєкту за допомогою Angular,
Він буде використовуватись саме для веб-сторінок, а також React.js і Redux. Прошу звернути вашу увагу, що також надано одразу, прямо з коробки, використовувати Docker, причому як Linux, так і Windows Support, що так само є дуже солідним приростом зі сторони Microsoft, на мою думку, а також вони визнали існування докера і визнали його переваги таким чином. Давайте ми з вами зараз я вам покажу деякі демо. В мене є, я взяв просту віртуальну машинку на CentOS 7. Я засетапив на неї Jenkins. Звичайний, навіть без плагінів, всі плагіни я доставляв вже в процесі роботи. Використав TFS сервер, це є система контролю версій від компанії Microsoft. Я використав її з клауда, ми про це поговоримо далі. І створив проекти, тобто ми маємо проект з допомогою Angular, веб-аплікейшн, який надає нам можливість API, а також консольну аплікацію. І як ви бачите, побудова була здійснена на Linux машинці за допомогою програмного забезпечення Microsoft .NET Framework. Всі сорси забираються з TFS, як я вже сказав, який знаходиться в клауді. Зараз чекаємо на його відкриття. З плагінів Jenkins я встановлював буквально дрібниці. Це є клієнт для TFS, а також плагін для автовиділення. Також встановлені pipeline плагіні, але проте я їх не використовував в даному проєкті. Проєкти для побудови я пробував зробити якомога простішими для того, щоб просто показати можливість використання Linux, а також .NET. Для цього мені необхідно було встановити .NET SDK, який надається компанією Microsoft, і зразу ж є його репозиторій, тобто його можна підключити і використовувати. І ASP.NET Framework. Для побудови використовуються дві команди .NET Restore, яка надає можливість оновити всі залежності проекту, а також .NET Publish, який здійснює безпосередньо публікацію проекту, побудову і публікацію проекту. Зараз я вам покажу build-плагін для того, щоб ви ознайомилися. Все відбувається дуже швидко. Треба прийняти до уваги, що самі по собі проекти є невеликі. Проте, зрештою, побудова відбувається швидше, ніж це відбувається під час побудови з Virtual Studio. Також хочу, доки відбувається побудова, я би хотів вам розказати взагалі, які тузи підтримуються Microsoft, тобто для їхніх проєктів. Контроль версій може бути здійснений з допомогою Git, SVN, TFS-сервер, все, що завгодно, Microsoft старається підтримувати якомога більше. CI-тул так само, whatever, це може бути TFS-сервер, Jenkins, SteamCity, він більше заточений під використання Microsoft, Visual Studio Online, а також безпосередньо з середовища розробки програмного забезпечення з Microsoft Visual Studio, тобто налаштовуючи усі необхідні дані, можливо здійснити публікацію вашого проєкту. Зараз спробую вам це показати. Колекція проєктів була створена виключно під цю презентацію.
Також сам по собі Visual Studio Online є дуже потужним засобом. Я пробую вам його також продемонструвати дещо пізніше впродовж цієї презентації. Отже, це є наш проєкт. Microsoft надає можливість використовувати таке поняття як Solution, в якому є можливість використовувати декілька проєктів одночасно. І також можна здійснити деплой цього проєкту безпосередньо з середовища розробки програмного забезпечення. Це може бути як локальна папка, так само як передача через FTP. Безпосередньо на Azure не забуваємо, що Microsoft володіє хмарою Microsoft Azure, а також деплой на веб-аплікації Azure. Тобто, якщо проєкт є невеличкий, його можна і виконується тільки одним розробником, тобто це може бути якийсь блог або якась приватна сторінка, або ще якийсь сайт, його можна деплоїти без використання якихось зовнішніх тулзів, що значно здешевшує розробку. Як ви бачите, було використано побудова сайта з використанням Angular. Як ви бачили, в командах не було використання NPM, який завантажує залежності. Microsoft.NET сам його використав, він сам завантажив усі необхідні залежності. Я його лише встановив як бінарку в системі. Було завантажено всі залежності Angular, а також здійснено побудову проєкту, видалено попередню версію і встановлено нову. Щодо запуску безпосередньо в операційній системі. Запуску існує два типи запуску. Це можна, от якщо ми, наприклад, маємо консольну аплікацію, її можна використати, її можна запустити наступним чином. Оце є проста Hello World консольна аплікація, її можна використовувати таким чином, вона відповідає, працює. Якщо ж у вас є якийсь сервіс, який повинен бути доступний весь час, то в такому випадку ви можете використовувати System Daemon Unit і створити юніт для автоматичного старту вашої аплікації, а також керування нею. Тобто, якщо ми бачимо, було створено System Daemon Unit для цієї аплікації. Він є дуже простий і запускається він так само командою .NET, тобто не потрібно використовувати різноманітні bash init скрипти для його запуску. Воно працює за допомогою звичайного System Daemon Unit. Також зараз наша аплікація, вона є вже є працюючою. Вона повністю відображена, публікація, сам проєкт було побудовано з семпла, який надано у Microsoft Visual Studio. І ви бачите, що тут вже використовуються елементи, які працюють безпосередньо на веб-сторінці. Це є саме елементи Angular. .NET використовується як бекенд в даному випадку. І от ми бачимо форкаст для погоди. Він був використаний таким чином. Для того, щоб вивести це на якийсь інакший порт, я використав Nginx, оскільки по замовчуванню система виводить його на 5000-й порт. Давайте ми ще запустимо API-частину. Для цього ми зупинимо поточну аплікацію. Хочу зауважити, що отак от виглядає усі проекти, які збілджені .NET. Тобто тут немає якоїсь бінарки, немає якоїсь екзешки, оскільки це не є Windows проект. Тут є DLL-ка, тобто це бібліотека. Її можна використовувати як на Linux, так і на Windows, так і на іншій операційній системі. Засоби будуть однаковими.
От ми бачимо, що наша аплікація запустилась на 5000-му порті. Також використовується Nginx, звичайні його конфігурації. Попробуємо використати цей простий API. Я його написав буквально по першій ссылці в Google. Він надає можливість нам створювати якісь айтеми в календарі і після того використовувати ці айтеми за допомогою пост-рекордів, put. І секунду, я відкрию свою підсказку. Тобто команда за допомогою пост ми маємо можливість додати якийсь рекорд. За допомогою put ми маємо можливість змінити його. Для цього нам необхідно зазначити ID цього рекорда в записі. За всі записи зберігаються локально, я не використовував якихось баз даних тощо. Секунду, я не вказав ключ. Створюємо рекорд ще раз. Бачимо, що рекорд був створений, ми можемо отримати його статус, звернувшись безпосередньо до нього. Тобто ми бачимо, що є таска пообідати, вона, на жаль, є не закінченою зараз. І давайте ми попробуємо її змінити. Для того, щоб її змінити, нам необхідно написати її ID. Можливо, є в когось якісь запитання стосовно цієї презентації? Поки що нема. Вопросы были, но у нас тут просто Nexus упал, поэтому я надеюсь, я пересмотрю в записи и поспрашиваю. Ну, в частности, меня там интересовало, насколько те докеры, которые Microsoft предлагает на Docker Hub, насколько они вообще, ну, как бы, production ready и все такое, но я так понимаю, это ближе к концу надо будет спросить. Давайте, хорошо, давайте подождем до конца. Як ми бачимо, API в нас відповідає безпосередньо. Все гаразд, тобто проєкт вже, можна сказати, є робочим, так, він є простим. Що ж, давайте повернемось до саме тулзів, які були використані, які можна використовувати. Тобто для побудови білдів, а також для використання їхнього, а також для написання можна використовувати як Windows, Linux, Red Hat, Debian тощо, докер-контейнери, що було зазначено, деплоїти можливо безпосередньо в хмари Azure, Google Cloud, AWS. Проте в AWS або ж в Google Cloud я не зустрічав можливості використовувати саме їх як хостинг. Проте можна створити віртуальну машинку Linux або Windows, оскільки у нас тема саме Linux, таким чином це буде Linux-машинка, сетапити її або ж її використовувати, що значно зменшить витрати.
Деплоїти можна багатьма способами, тобто це, як я вже казав, це можна копіювати, можна збудувати RPM або APT package, Docker або ж просто звичайним копіюванням з вашої IDE. Для написання самого source коду можна так само використовувати як Visual Studio, також можна використовувати Visual Studio Code. Це є редактор від Microsoft, він же набуває деякої популярності. Це є аналог Sublime. Надає можливість ранити аплікації, запускати аплікації безпосередньо в ньому, необхідно тільки встановити оточення. Я його особисто використовував для груї проєктів. Також і для написання папет-модулів. При встановленні папет-агента він дає можливість заранити ці папет-модулі, перевірити їх на орфографію, на синтаксис і на звичайні прості помилки. Також побудова можлива навіть з Linux-консолі. Тобто, якщо ми маємо встановлений .NET, надаються дуже багато переваг. Також має можливість створити безпосередньо проєкт. І це проєкт, темплейти проєктів, які вже є заготовлені. Їх можна використовувати за скороченим ім'ям. Тобто, якщо ми маємо .NET New, можна створити безпосередньо консольну аплікацію. Вона її створює безпосередньо в тому фолдері, де ви знаходитесь. Давайте я вийду з цього фолдера. Зразу ж її можна заранити. Так, оскільки це консольна операція, вона повинна мати лише одну точку входу. В нас нам показує, що дефолтно має дві. Давайте ми її винесемо в окремий фолдер. Так, були створені файли проекту. Тобто от аплікація спрацювала зразу, вона нам вивела Hello World, тобто це є простий семпл. Він відповідає тому самому, що є в тому самому, що є Visual Studio. Якщо ми виберемо консольну аплікацію Visual Studio, от є і код Hello World. Тобто все доступно, все понятно, все зрозуміло. Просто аплікація є проста. Оскільки я розказував про Cloud Solution від Microsoft, давайте ми коротко розглянемо Visual Studio Online. Visual Studio Online був створений для маленьких сервісів. Він є безкоштовний, якщо в команді до 5 чоловік, і колись 400 хвилин надається на білдування, саме на використання агентів. Є можливість створювати різні проекти в одній колекції. Також надає можливість повністю автоматизувати білд-процес і релізу. Можливо, можна використовувати як власного білд-агента, так і того, який надається компанією Microsoft. З практики скажу, що часом доводилось очікувати декілька хвилин для старту білда, оскільки агенти були зайняті. Агенти можуть бути як Windows, так і Linux. Також надається можливість побудувати систему трекінгу тікетів.
Тобто є можливість створити баги, епіки і побудувати повністю роботу саме з менеджерської сторони. Таким чином, це все з моєї сторони. Можливо, у вас є якісь питання стосовно контейнерів, щодо було питання. В інтернеті і особисто я використовував свою аплікацію, вона ще, на жаль, не є в продакшені, це вона є в активній розробці, я її не використовував в контейнері, я її використовував безпосередньо на сервері, на одному сервері, там не сетаплено дуже всього багато, оскільки обмеження по бюджету дуже значні і грошей завжди менше, ніж хочеться і ніж очікується. Також, на жаль, там поки що контейнери не використовувалися, це планується, але пробував використовувати ранити локально їхні контейнери, скажу так, що вони є дуже маленькими в порівнянні з тим, щоб будувати власний такий контейнер. В мене власний контейнер виходив близько 700 МБ, в них 300 МБ.